Мороз побільшав, і вгорі так зробилося холодно, що чорт перестрибував з одного копиця на друге і хукав собі в кулак, бажаючи, хоч як-небудь, розігріти замерзлі руки. Відьма і собі відчула, що холодно, дарма ще була тепло одягнена, і тому, піднявши руки догори, відставила ногу та, прибравши такої пози, як людина, що мчить на ковзанах, не зворухнувшись жодним соглобом, спустилася повітрям, ніби по льодовій похилій горі, і просто в димар. Чорт таким самим способом подався слідом за нею. Але що ця тварина прудкіша за всякого фертика в пантьохах, то й не дивно, що він наїхав при самім отворі димаря на шию своїй коханці та й опинилися обоє в просторі печі між горшками. Мандрівниця відсунула тихенько затулку, щоб глянути, чи не наскликав син її Вакула до хати гостей. Та, побачивши, що нікого не було, тільки мішки лежали серед хати, вилізла з печі, скинула теплого кожуха, причепурилась, і ніхто не міг би дізнатися, що вона хвилину тому їздила на метлі. Мати коваля Вакули мала не більше як сорок літ. Вона була ні гарна, ні погана з себе. Важко їй бути гарною в такі роки. Однак вона вміла так. Причаровувати до себе найстатетніших козаків, яким не завадить, між іншим сказати, мало було діла до краси, що до неї вчащали і голова, і дяк Йосип Нікифорович. Звісно, коли дячихи не було дома, і козак Корнічуб, і козак Касян Свербигуз. І на похвалу їй слід сказати, вона так уміло обходилася з ними, що жодному із них і на думку не спадала. Що в нього є суперник. Солоха вклонялася кожному, і кожний думав, що вона вклоняється тільки йому. Утім, прихильнішою солоха була до чуба, щоправда, цікавив її не так сам козак, як його майно. Дізнавшись про кохання Вакули до Оксани, жінка стривожилася адже, побравшись із дівчиною, син міг заволодіти чубовим багатством. Аби того не сталося, солоха за всяку ціну намагалася посварити вакулу з чубом. Тим часом через темряву і заметіль козак чуб заблукав і не помітив, що повернувся до власної хати. Він постукав у двері, але, почувши грізний окрик вакули, вирішив, що потрапив до сусідів. Парубок теж не впізнав чуба і накинувся на нього з кулаками. Збентежений козак поплентався до солохи. Купи дівчат з мішками вдерлися до хати чуба, обступили Оксану, крик, регіт, балачки приголомшили коваля. Усі на випередки поспішали розказати красуні що небудь нове, викладали з мішків і хвалилися паляницями, ковбасами, варениками, яких встигли чимало вже накалюдувати. Оксана, здавалось, була цілком задоволена і рада, що битала то з тією, то з тією і риготала, не вгаваючи. З якоюсь досадою і заздрістю дивився коваль на таку веселість і цього разу кляв колядки, хоча й сам не раз захоплювався ними донестями. Е, Одарко, сказала весело красуня, обернувшись до однієї з дівчат, у тебе нові черевики, о які ж хороші, із золотом. Добре тобі, Одарко, в тебе є така людина, яка все тобі купує, а мені нема кому дістати такі гарні черевики. Не тужи, моя люба Оксано, підхопив коваль, я тобі дістану такі черевики, що мала яка і паночка носить, ти сказала Оксана, швидко й згорда глянувшись на нього. Подивлюся я, де ти дістанеш такі черевики, які могла б я надіти на свою ногу, хіба принесеш ті самі, що носить цариця». Бач, яких захотіла, закричала, сміючись, дівоча юрба. А так провадила далі горда красуня. Будьте ви всі за свідків. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевики, які носить цариця, то от вам моє слово, що вийду зараз таки за нього заміж. Дівчата повели із собою примхливу красуню. Смійся, смійся, говорив коваль, виходячи слідом за ними. Я і сам сміюсь із себе. Думаю і не можу надумати, куди подівся розум мій. Вона мене не любить, та й Бог з нею. Чорт тим часом не на жарт розніжився в солохи. Цілував її руку з такими вихилясами, як засідатель по півдні, хапався за серце, охкав і сказав прямо, що коли вона не погодиться вдовольнити його спрагу, і як водиться нагородити, то він ладен на все кинеться у воду, а душу пошле прямо в пекло. Солоха була не така вже жорстока, до того ж, чорт, як відомо, діяв з нею заодно. Раптом почувся стукіт і голос кремезного голови. Солоха побігла відчиняти двері, а спритний чорт вліз у мішок, що лежав долі. Голова, обтрусивши зі своїх капелюхів сніг, та, випивши з солошених рук чарку горілки, розказав, що він не пішов до дяка, бо знялася заметіль, а побачивши світло в її хаті, завернув до неї, маючи намір перебути вечір з нею. Не встиг голова це сказати, як у двері, загрюкало знов і почувся голос дяка. Сховай мене кудись, шепотів голова, мені не хочеться зустрітися з дяком. Солоха думала довго, куди заховати такого огрядного гостя. Нарешті вибрала найбільший мішок з вугіллям. Вугілля висипала в кадов, і кремезний голова забрався з вусами, з головою і з капелюхами в мішок. Діякові йшов, покректуючи та потираючи руки, і розказав, що в нього не було нікого і що він сердечно радий цій нагоді погуляти трохи в неї і не злякався за метілі. Тут він підійшов до неї ближче, хакикнув, усміхнувся, доторкнувся своїми довгими пальцями до її оголеної, повної руки і промовив, з таким виглядом, у якому виявлялося і лукавство, і самовдоволеність. А що це у вас? Велеліпне солоха, і сказавши це, відскочив він трохи назад. Як то що, рука, Йосипе Венікиферовичу, відповіла солоха. Гм, рука, хе-хе-хе, промовив сердечно задоволений зі свого почину дяк. Раптом у двері постукали. Почувши голос чуба, солоха, сховала дяка в мішку, та тільки ногість завів з нею розмову, як у двері знову почали гупати. То повернувся Вакула, відтак чупопинився в тому самому мішку, у якому вже сидів дяк. Побачивши посеред хати мішки, Вакула узявся віднести їх до кузні. На вулиці він зустрів юрбу дівчат, серед яких була і Оксана, і зупинився.